Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Вечір п'ятниці» на Першому міському. В студії працює Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про проєкт «Акустік Паті» у Кривому Розі, адже це чудова можливість насолодитися живою музикою в затишній, невимушеній атмосфері. Та більш детально про це ми поговоримо наступні 15 хвилин з гостем нашої програми Олегом Міщенко, учасником «Акустік Паті», співаком. Вітаю, Олег. Доброго дня, вітаю. Давай відразу почнемо з теми нашої програми, так? Що це за захід і чи вперше він проходить у Кривому Розі? Захід бомбезний, захід благодійний, захід для наших хлопців будуть переказані гроші. Цей захід не вперше в нашому місті, це вже другий захід «Акустік Паті» саме. Попередній був попереднім літом. Було дуже багато людей, було дуже багато всіх виконавців. Кльово провели час, допомогли хлопцям. І я думаю, буде кльово, буде запально, запалимо, як завжди. А що такого незвичного в цьому проєкті? Чим він відрізняється від інших, наприклад, концертів? Відрізняється, напевно, що атмосферою. Ну, можна ж сісти, можна ж повеселитися, можна ж з людьми познайомитись. Познайомитись з дівчатами, гарними там хлопцям з дівчатами і дівчатам з хлопцями. Можна що хочеш робити і просто гарно провести час. Є своя атмосфера, дружня і незамисловата. Чи приймав участь ти в минулому? Приймав. Ми приймали участь з гуртом. Я, хто не знає, я співаю в гурті «Аварійне Гальмо». І ми співали там пісні, кавера Скрябін співали. І, коротше, після цього ми там ще познайомилися з багато іншими людьми, які знову там потрапили до нас у гурт. Було дуже весело. Класний захід, і я думаю, що це легендарний захід, тому ще буде краще. Ти сказав, що в цьому році він буде благодійним, так? І того був благодійний. Звичайно. Кому допомагаєте? Цим займається організатор цього проєкту, взагалі «Потрібно паті», це Даша Донченко, дуже крута дівчина, знаю її, файна, і вона буде переказувати гроші своєму знайомому, який там буде на допомогу хлопцям начебто переказувати. Тобто вона цим займається, я їй повністю довіряю, і вона довіряє тому чуваку, якому вона буде переказувати гроші, які ми отримаємо з концерту цього благодійного. А якою буде кількість учасників? Буду я, буде Андрій Волинцев, буде ще хлопець, дівчинка, хлопець, і ще якийсь хлопець, і ще хлопчик і дівчинка. Я просто не запам'ятовую ім'я, щось з голови все повилітало. Ну, щось там десь штук 5, напевно, що виступаючих. Може і не. У мене з математикою не дуже так. На твою думку, якщо порівнювати з минулим, як ти вважаєш, в цьому році буде щось крутіше? А я думаю, буде щось крутіше обов'язково. Кожен раз має бути крутим. Ну, я не думаю, що буде гірше. Куди? Нікуди. Взагалі, буде круто. Чому вирішив взяти участь? Та я, напевно, не вирішував. Вибач, що переб'ю. Ти будеш виступати там зі своїм гуртом? Ні. Ні, один? Один, так. Цього року один, тому що для багатьох буде, напевно, новинка для цих глядачів, тому що зараз гурт дав тріщину, ми трошки розійшлися і зараз набираю нових людей і будемо робити щось масштабне, буде круто, але зараз не про це. Я думаю, що буде круто, і я не брав майже в цьому участь, мені просто поставили перед фактом. Будеш? Буду, все. Тобто я був на минулому, мені сподобалось, і я буду 100%. Олег, давай поговоримо про те, як взагалі ти починав свій творчий шлях. Я знаю, що ти був учасником «Україна Має Талан». Так. «Україна Має Талан» діти, так? Діти, так. Ти був учасником такого проєкту. Як туди потрапив, як там все відбувалося і куди ти дійшов? Як це все відбувалося? Мені років 10 було, і тато приходить і каже: ну, кастинг якийсь, якийсь талант-шоу, треба пробувати, давай, Олег, пішов. Ну, папа дав ідею, а мама вже це все реалізовувала, як то кажуть. І все, ми приїжджаємо на передкастинг в місті Кривий Ріг. Все, пройшов начебто, чекаємо результатів. І ніхто не знав, що це буде саме «Україна має талант» діти. Все, приходять результати, їдьте в Київ, там дають координати, ви приїжджаєте. Ми приїхали, нас запускають, здоровий павільйон, багато людей, всі вже сонні, тому що з 6 ранку ми десь до 6 вечора, напевно, що сиділи там. Всіх звуть туди, інтерв'ю, і все, гримирують. Все, виходжу на сцену, судді, ніхто не знав, хто сидить. Бачу, Дзідзю сидить, Слава Фролова і Ігорь Кондратюк. До речі, Ігор Кондратюк – найкращий мужчина України. Хоч він і мені ні сказав, але він дуже крутий. І ось, я проходжу, мені казали два «да» і все. Приїжджаємо знову в Київ. Тому що треба ж, ну, якось, це як воно називалось? Дають квиток в прямий ефір. І все, всі стоять, багато людей, і тобі кажуть, все, ти пройшов, тримай квиток, чекаємо. Я потрапив до прямих ефірів, теж там знову приїжджали СТБ до нас у місто, щось підзнімали собі для телевізора. Все, ми виступили, ніхто не вибирав, ну я не вибирав пісню, яку я там буду співати, мені сказали, ось така пісня, ти її співаєш, ну, нічого не хочемо чути. Це вже коли почались прямі ефіри? Це вже коли почались прямі ефіри, нічого не хочемо чути, вчителька так вчителька. Я такий, ну добре, все. Поплакав, звичайно, тому що я не хотів цю пісню співати, але пройшлось, ну там ніхто не питав у мене за це. А музикою я почав займатися років 7, напевно, що. І досі займаюся. 10 років вже. Офігеть. Ти ставиш собі ціль стати професійним співаком і саме цим заробляти і цим жити? Чи це вже і так можна сказати, що вже відбувається? Не скажу, що професійний зараз, і не скажу, що поки що я цим займаюся. Це поки що такий фан. Але я хочу, щоб це переросло вже в професійний заробіток, в професійний спів. Потихеньку, помаленьку йду до цієї мети. Знайомства, тільки знайомства, і треба брати у всіх людей, з якими я спілкуюся, саме музикантами, ну, якось знання для себе. От я познайомився вживу з найкрутішим мужчиною України, напевно, що Юрко Юрченко. Легенда України, я б так сказав. І він дуже багато чого понарозказував мені, дуже кльовий мужчина. І тому я дуже радий, що познайомився з ним, тому що можна багато чого дізнатися, якщо воно треба саме. То я так, ізрідка маякаю. Ще знаю, що ти ж був, ти знайомий з гуртом Скрябін. Так, ти з ними виступав. Давай ще про це поговоримо, тому що це дійсно круто. Як відбулося ваше знайомство, як відбувався концерт, на якому ви разом виступали, і чи зараз ви підтримуєте відносини? Як це все відбулося? Я прихильник творчості Кузьми з 14-го року. Я перше побував на концерті, у нас був благодійний концерт на якось несанкціоновані вибори були начебто в 2014 році якісь. Неочередні парламентські, отак вони називались. І я приходжу, і я попадаю на каламики. Оба-на і та-та-та. Все, я влюбився в цю музику, все, більше не можу. Мені там скільки років було, напевно, ну 8. Все, скачу, пляшу, і в 2015 році він трагічно загинув. І після цього я почав більше детальніше в творчість вкапуватись. І коли я був, до речі, на «Україна має талант», я співав пісню «Маршрутка» Скрябіна. І після цього, напевно, що я пам'ятаю, коли я був вже в прямих ефірах, дзвонили організатори, вони проводили концерт Скрябіної в Кривому Розі, і вони хотіли, щоб я з ними виступив. А я не зміг, тому що в цей день якраз ефір. Ну я там сльозу напускав дуже добре. Ще з пісні не той, яку хотів. Так, все в одну кучу, всі емоції, я був просто вже подавлений. Але що робити? Треба виступати було. І після цього я тільки в інтернеті все дивився, ну не знаю вже скільки років я це слухаю, і мені не набридає. І потім я бачу, що вони їдуть в тур Україною, я бачу, що проїжджають Дніпро. Я такий, все, я хочу в Дніпро, мені все одно. Мама, дай денег на білети. Мама каже, ні, не дам, тому що вони, напевно, що приїдуть в Кривий Ріг. Я кажу, та не може бути такого, щоб вони до нас приїхали. І тут буквально година проходить. Афіша «Скрябін і Кривий Ріг, 30 вересня». Йо-майо, все, я біжу, купляю квиток і вже прибігаю на концерт. Один із найперших, напевно, виходить басіст. Я вже їх там всіх по іменах знаю, бо довго дуже сильно за цим стежу. Я кажу: «Костік, можна ваш автограф?» Все, автограф мені дали. Прибігаю вже в сам зал, чекаю, таки дивлюсь. То, що я мріяв, я побачив. Стоїть Юрко Юрченко, і я теж підбігаю, кажу: «Можна автограф, будь ласка, можна сфоткатися?» Ми фоткаємося, він каже: «Малий, у нас сьогодні взагалі-то концерт, приходь». Я вже якийсь стою в залі концерта, думаю, ну, мужчина з юмором. Концерт проходить, я голос зірвав, і підходжу до гітариста гурту «Скрябін» Олексій Зволинський, і кажу: «Боже, обожнюю вас, обожнюю гурт, взагалі, ну, дуже всі пісні наїзують знаю». І він каже: «Тримай номер, будемо тримати зв'язок, зв'яжемось, заспіваємо обов'язково». Я так і думав: блін, ну може це якийсь, ну, розіграш, ну може щоб відчіпився. Я перевіряю, ну справді його номер, все. Я пишу йому, коли побачив афішу до Кропивницького міста. Кажу: «Можна заспівати? Скинь, будь ласка, що ти вмієш». Я скидаю, споєм. Добре, все, я приїжджаю в місто Кропивницький на місяць раніше. Тому що я на таких емоціях не подивився, який місяць. Приїжджаю, на мене отак тичуть пальцем. Ну, я такий: ну, добре. Все, потім я приїхав вже, коли треба було, ми заспівали. Я співав, а потім ми сиділи в гримерці, і я награв коломийки. Такі ту-ту-ту-ту-ту-ту. І кажуть: «Малий, ну там треба ж це, давай заграєш». Ніхто нічого не репетував. Просто фан, на ходу, грали, лабали. Ось так якось виступили. Але емоції були ось такі. А чи зараз підтримуєш зв'язок з ними? Підтримую. До речі, хто з міста... Куди мені дивиться? Всю камеру? Так. До речі, хто буде в місті Київ 27 серпня, 18:00, гурт «Скрябін», Юрко Юрченко, буде концерт. Приходьте, Докер Паб. Зустрінемось, побачимось. Чудово, така міні-реклама. Міні-реклама. Так, і останнє запитання, Олег, повернемося до теми нашої програми. Так, з якими піснями будеш виступати на Акустік Паті? Своїми, власними, чи переспівувати? А я вже не пам'ятаю, напевно, що десь буду переспівувати, а десь будуть свої пісні авторські. Ну, я думаю, десь 3 штуки авторські, 3 штуки кавер якийсь. Ну, ось так, думаю. Та буде весело. Я навіть не готувався сильно. Я ще буду з чуваком крутим, Мірослав, барабанщик, на кахоні буде грати, на такій тумбочці. Тому буде там весело такий. Ну що ж, я дуже вдячний тобі за те, що ти завітав на нашу студію. І я сподіваюся, що ваш захід пройде просто на ура, як то кажуть. Пройде на ура, як то кажуть. А ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас був Олег Міщенко, співак, учасник Акустік Паті. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.